Красицького. Випускниця ліцею номер 1 імені Володимира Красицького Марта Дронська – золота медалістка. Каже, йшла до неї всі 11 років. Дні ночі, за книжками. Доколова Софія, ліцей номер 11. Ця нагородна ізна так символізує всі мої старання, всі мої сльози. Я дуже рада, що зараз я стою тут. Батьки Марти, Лариса та Анатолій Дронські, кажуть, медаль їй давалась непросто. Це її бажання, можна сказати, в якийсь момент навіть казала, може не треба. Я дуже тяжко працювала, я її хочу. Це її заслуга, тільки її, і важка праця. Емоцій багато, вони дуже двоякі. Нам радість, в країні війна, тяжко, всім тяжко зараз. Але діти не винні, в них теж має бути якесь свято. Цьогоріч випускники навчальних закладів Хмельницької громади отримали 226 медалей, 44 з них срібні. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. За її словами, цьогоріч на 5 медалістів більше, ніж торік. Кількість медалістів з роком в рік суттєво збільшується. Колись медаль давала бонусні бали при вступі. На жаль, такого бонусу на сьогодні немає. Найбільша кількість медалістів – 11 ліцей. Вони традиційно в нас в п'ятірці лідерів. Також відзначився ліцей номер 1. 27 золотих та 7 срібних медалей отримали цьогоріч випускники ліцею номер 11, каже директор закладу Віктор Байдич. Нас випускників 118, ну фактично кожний четвертий випускник має медаль або срібну, або золоту. Ну, секрет успіху наших дітей, безумовно, в першу чергу, в тому, що вони надзвичайно креативні, талановиті і мають серйозні перед собою цілі ставлять. Друга причина успіху – то це, безумовно, педколектив. Випускниця ліцею номер 11 Анастасія Грицюк розповідає, що для неї означає медаль. Це позначка про мої досягнення, про мої старання, про час, який я витратила на це навчання, я вклалася всі свої сили. В нашому класі 12 медалістів. Це всі золоті? Так, 12 золотих медалістів і 5 срібних. У ліцеї номер 13 цьогоріч троє медалістів, розповідає один з них Антон Стойко. Як до неї йшов? Ну, я старався в 10 класі, був наполегливим, в 11 класі, звісно, було вже легше, тому що вже була репутація працювала на мене. На жаль, медаль нічого не дає, але надіюсь, що коли-небудь в майбутньому зроблять знову так, щоб медаль мала якусь роль, аби можна було легше поступити в якийсь потрібний учбовий заклад. Як розповіла начальниця відділу Департаменту освіти та науки обласної військової адміністрації Валентина Хоптова, цьогоріч на Хмельниччині 660 випускників отримують золоті медалі. 208 – срібні. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.